ти від неї береш якийсь, наприклад, даже спокій також і сходишся з нею там 50 на 50, що вона тебе розуміє, ти її. 23-річний військовий Андрій Новіков чупорить конячку на прізвисько «Сенсація» перед виходом зі стайні. До повномасштабного вторгнення вони з твариною були нерозлучні. Андрій приходив на іподром та проводив оздоровчі заняття для дітей з інвалідністю. Втім, війна на тривалий час розлучила напарників. У лютому Андрій став на захист держави. Нині, повернувшись з фронту, після численних контузій, воїн сам приходить до конюшні, щоб відволіктися від думок про війну. Душевний спокій, що не задумуєшся над тим, що перед тим, над тим негативом, який там, ну, побачив, що творилось там. Ось. Воно дуже допомагає, дуже заспокоює, розслабляє, по-перше, тіло. Андрій каже, навіть думки про гривасту напарницю заспокоювали його у складних ситуаціях на фронті. А тепер у прямому контакті із «Сенсацією» помалу починає одужувати. Юра, тримай його. Наступний пацієнт «Сенсації» – військовослужбовець 125-ї бригади Павло. Під час виконання бойового завдання на Луганщині чоловік був поранений у живіт. Після операції поки що в сідло сідати не може, тож звикає до терапевтки. На природі, в тишині, ніхто тобі не мішає, і це більш мені допомагає в плані, певно, реабілітації, хоча в мене там поранення більш не психологічне, якесь, а фізичне, але це мені допомагає. Коли в мене менше зараз контактів з людьми, на даний момент це мені легше. Інструкторка радить воїну почати із погладжування тварини. Розповідає про характер коня і зрештою передає йому повід. В одній руці, тримає в другій. Кінь тебе ось тут не бачить, тому ти маєш стояти навпроти його плеча, ось так. Ага. Він буде собі йти рухатися, ти повинен подивитися, щоб не став тобі кінь на ногу. На ногу. Протягом сеансів іпотерапії військові вчаться спілкуватися з конем, сідати у сідло, керувати твариною. Після цих простих завдань опановують вправи на рівновагу та гнучкість. Багато запитів у нас було для воєнних, які втратили кінцівки, або для, це вже їх фізіотерапевти рекомендували їм зайнятися іпотерапією для реабілітації, наприклад, після поранень. Тому що іпотерапія дуже позитивно впливає на опорно-руховий апарат, приводить в тонус м'язи, рівновагу. На заняттях відбувається справжня магія, кажуть інструктори. Є культ коня у різних країнах світу. І завжди казали, що кінь – це є благородна тварина. Чому? Тому що вони є дуже енергетичними. І при спілкуванні з ним ти цю енергію відчуваєш. Є обмін. Іпотерапія нагадує військовим, що поза окопами існує інше життя. Але ті кажуть, справжній відпочинок настане вже після перемоги над окупантами. А поки що поспішають відновитися, щоб повернутися на фронт. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Це не реальні гроші, це не